Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Хмельницька районна музична школа змінить впорядкування. Про це розповів заступник голови Хмельницької районної ради Максим Ізбінський. За його словами, Іванковецька музична школа відійшла до впорядкування Олешинської територіальної громади. Проте коштів на її утримання у 2019 році чиновники не передбачили. Давидковецька Хмельницька районна музична школа із нового року перейде до Чорноострівської філії. У двох закладах навчається 110 дітей. Деталі у сюжеті моєї колеги Анастасії Олексюк. Дочка Олени Біленької 5 років займається уроками гри на фортепіано в Хмельницькій районній музичній школі в селі Давидківці. Мати розповідає, про рішення ліквідації закладу дізналися декілька днів тому. З'ясувалося, що така проблема виникла тому, що об'єднана територіальна громада Олешина не хоче фінансувати частину оцих діток, які навчаються в школі з Олешина і з Іванковець. А ми, давидківці, скажімо, стали заручниками цієї ситуації. Аргументом для відмови стала нестача учнів, розповідає голова батьківської ініціативної групи учнів Хмельницької районної музичної школи села Давидківці Ірина Трутнєва. Для функціонування закладу учнів має бути 60, наразі навчається 43. Для села це перспектива. Тобто діти навчаються, беруть участь у різних міжнародних, всеукраїнських конкурсах, здобувають гарні призові місця, скажімо так, грамоти, дипломи. Голова Давидковецької селищної ради Олександр Ланкевич каже, у селі проживає 100 дітей віком до 5 років, які з часом теж будуть ходити до музичної школи. Функціонування регіонального мистецького навчального закладу підтримує. Ми можемо передбачити ці питання, що ми можемо підтримати фінансово, як вирішать депутати. Це не приймає одноосібно голова. Це рішення. Але при наявності коштів, я думаю, ці питання ми теж можемо надати відповідну субвенцію. Учні отримують свідоцтво про закінчення спеціалізованого навчального закладу за місцем свого проживання, розповідає Ірина Трутнєва. Після закриття такої можливості у дітей не буде. Нас не влаштовують гуртки в якому ракурсі, тому що вчителі, які тут викладають, вони мають високу кваліфікацію. Цей рівень, якщо вони підуть на гуртки, він знижується. Не кожен педагог буде згоден на пониження цієї кваліфікації. За словами директорки Хмельницької районної школи Ніни Гідзули, ліквідовують навчальний заклад у селі Іванківці, який входить до Олешинської об'єднаної територіальної громади. Директорка каже, причиною є нестача фінансування Олешинською об'єднаною тергромадою. 5 сіл входить в цю громаду. Вони фінансуються з громади, бо всі йдуть гроші на громаду. Вони тепер не йдуть в адміністрацію так, як і йшли. Тому не хоче районна рада фінансувати Іванківці. Заступник голови Хмельницької районної ради Максим Ізбінський каже, для існування музичної школи в Іванківцях потрібно 570 тисяч гривень. 67 дітей, які навчаються в Іванківцях, знаходяться на території Олешинської ОТГ. І вони кошти на наступний рік не передбачили для фінансування. Тих 300 тисяч, які вони запропонували на фінансування, недостатня сума. Мінімальна сума, яка потрібна для Олешинської ТГ, щоб функціонувала школа – 750 тисяч. Максим Ізбинський додає, районна рада вирішує питання збереження Давидковецької Хмельницької музичної школи. Фінансування до 1 січня поки що повністю передбачене. І районна рада звернулася вже до Чорноострівської музичної школи і до міської Хмельницької музичної школи, щоб вони на базі Давидковецької школи відкрили філію. І навчання здійснювалося в повному обсязі і в такому режимі, як воно є на сьогодні. Тобто викладачі приїжджали до дітей в Давидківці, в школі проводили їм всі необхідні заняття. Мова про гуртки взагалі не йдеться. Ми хочемо, щоб діти навчалися в музичній школі і після закінчення навчання вони отримували документ, атестат, що вони навчалися в спеціалізованому навчальному закладі і отримали там базовий рівень знань. Сільський голова Олешинської об'єднаної територіальної громади Віталій Осядлий каже, фінансування районної музичної школи у селі Іванківці продовжиться. Та додає, закривати мистецький навчальний заклад не будуть, а перетворять його на студію дитячої творчості. Ми хочемо зробити там в Іванківцях студію, і ті самі вчителі будуть там викладати. Якщо нічого, діти цього не помітять, що там якісь різниці, що щось сталося, щось непонятне. Там, я не думаю, нічого такого страшного немає, просто це буде набагато дешевше. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
У Хмельницькому перестали працювати кіоски з продажу проїзних квитків для проїзду в комунальному транспорті. Зараз місячні проїзні можна купити у кондукторів та на касі електротрансу. Утримання кіосків стало надзвичайно дороговартісним, особливо взимку. Про це повідомив Віктор Паламарчук, директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Ми прийняли рішення, щоб їх продавали кондуктора у тролейбусі. Звичайно, не кожен кондуктор погодився, але на сьогоднішній день ще проводиться робота. Я думаю, що кожен виявить таке бажання, тому що додатково ми доплачуємо по 3 гривні за один проданий квиточок. Сьогодні багато кондукторів виявило бажання, і я думаю, що це дало великий економічний ефект. Ціна на місячні проїзні не змінилася. Повний проїзний вартує 130 гривень, учнівський – 50, студентський – 70, додає Віктор Паламарчук, директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». У Хмельницькому пройде 5-й ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Про це повідомив гість фестивалю, художній керівник камерного хору «Київ» Микола Гобдич. За його словами, до Хмельницького його запросили для постановки нової програми, яка репрезентує історію України. Триватиме фестиваль, каже Микола Гобдич, з 9 по 11 листопада. Мене попросила адміністрація муніципального хмельницького хору поставити програму, яка могла би в якійсь мірі репрезентувати історію України. Ми пробуємо це зробити, якщо нам поможе Господь Бог, то 9 листопада на відкритті фестивалю ви це почуєте. Програма складається, образно кажучи, приблизно 6 або 7 століть. Вона починається із монодії приблизно 15 століття, хоча модально їй приписують значно більше років, тобто більше як пів тисячоліття. Пізніше через бароко одного із сильних синів наших, Пикалицького, класицизм, романтизм і найновіші партитури. Хмельницький братиме участь у національному конкурсі «Молодіжна столиця України». Про це нам повідомив голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Грибонюк. За його словами, сьогодні о 16-й годині у малій залі Хмельницької міської ради засідатиме робоча група, яка сформує заявку для участі у конкурсі. Складатиметься вона із представників учнівського, студентського та місцевого самоврядування. Хмельницький участь у цьому конкурсі братиме вперше. Ми націлені на перемогу, адже місто Хмельницький – це молодіжне місто. Цього року в нас зареєстровано молодіжний парк, створено молодіжний центр. Ми будемо формувати робочу групу, яка буде працювати над цією заявкою. Адже до робочої групи увійдуть як представники учнівського, студентського самоврядування, управлінці з профільних управлінь, ну, а також ми, молодіжний актив міста, свідомий, який буде якраз працювати спільно в такій колаборації для того, щоб підготувати дійсно спроможну та конкурентно спроможну грантову заявку. Переможець місто отримує почесний титул молодіжної столиці України, і тим самим чином Міністерство молоді і спорту буде це місто лобіювати на різних міжнародних та всеукраїнських заходах, а також Міністерство за власний кошт проведе для молоді форум потужний. Наразі це всі новини, більше о 17-й годині. Побачимось.